18 січня на телеканалі «Рось» час новин. Вітаю вас. Сьогодні у ЧСН про таке. У пошуках справедливості в області майже 70% чорнобильців отримують мінімальну пенсію. Тільки в 91-му году, в общем-то, кинулись о том, что документы, которые подтверждают участие ликвидаторов в аварии, надо хранить немножко не так, как все остальные документы. Незаконний улов півтонни риби за кілька годин витягла з Дніпра цієї ночі група рибалок. Такої кількості риби, мабуть, в цьому році це вперше. Вето на продаж. Чи можна у Черкасах після 22-ї години купити алкогольні напої? Щойно ми придбали в магазині пиво та цигарки. В чеку є година. Незаконний улов півтонни риби за кілька годин витягла з Дніпра цієї ночі група рибалок. Черкаські правоохоронці вилучили у них сотню товстолобів, кожен з яких важить від 10 до 30 кілограмів. Браконьєрам вдалося втекти. Сталося це поблизу станції Панське на території Липівського заказника, де рибалити взагалі заборонено. Державі завдано збитків майже на 6 тисяч гривень. Вік цих товстолобів – 3-5 років. Величина окремих рибин сягає метра. Ця рибина десь примірно до 30 кілограм. За рік ці товстолоби могли б дати тисячне потомство, але сьогодні близько 3-ї години ночі просто на території Липівського заказника півтонни риби виловили браконьєри. Такої кількості риби, мабуть, в цьому році це вперше. По попередніх підрахунках збитки будуть складати в районі 5-6 тисяч гривень. Браконьєрів цієї ночі виявили працівники рибної та екологічної інспекції. Двох рибалок у Липівському заказнику помітили, коли ті ще йшли на промисел. Оскільки ловити зловмисників треба було на гарячому, причаїлися і стали чекати. Ми бачили, де вони ловили рибу конкретно. Десь в межах 1,5 кілометра. Ждали ми приблизно 4,5 години і дочекалися. Прийшло 7 осіб, з собою притягли 2 санок. Коли браконьєри завантажили рибу в санки, до інспекторів прибуло підкріплення. Але зловмисники спіймати не вдалося. При спробі затримання браконьєри розосередились. Деякі побігли в напрямку Криги, деякі в напрямку села Чапаївка. Ну, нас догнати не було можливості, так як зараз і великі промоїни, і Крига зійшла. Льодова обстановка не дозволяє і ризикувати навіть тих же життям тих же браконьєрів і працівників Держрибоохорони ми не мали права. Інспектори викликали на місце події правоохоронців. Крім сани і вщент, наповнених товстолобом, міліція виявила особисті речі браконьєрів. Сподіваються, це допоможе їм знайти рибалок-зловмисників. Також було виявлено власні речі браконьєрів. Це так сумки, спортивні штани. Браконьєрство проводилося в сітки, даних сіток не було виявлено. Слідство триває. За фактом вилову буде порушено кримінальну справу. Правоохоронці кажуть, вони мають досвід пошуку браконьєрів, тож і цих сподіваються скоро знайти. За скоєне рибалкам доведеться відповідати – покарання від штрафу до позбавлення волі. Лідія Меланіч, Андрій Епіфанцев, Черкаська служба новин. У пошуках справедливості на Черкащині майже 70% інвалідів-ліквідаторів аварії на ЧАЕС отримують мінімальну чорнобильську пенсію. Хоча закон гарантує їм у рази більші виплати. Проблема у втрачених архівах підприємств, на яких працювали ліквідатори. А без документа людям важко довести свою правоту. Нині в областях створені комісії, які допомагають відновити фінансову справедливість. Володимир Карпенко – ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. У 1986-му працював у Чорнобаї водієм. Коли вибухнув реактор, його відрядили в Прип'ять. Працювали ми з 7 годин десь до 20-ї години вечора. Да, ми вивозили вещі з домів, вивозили ґрунти з станції, завозили щебінь, пісок на станцію. Працювали Чорнобиль, ми були безвиїзно з Чорнобиля. У Чорнобилі Василь Карпенко втратив здоров'я, нині має третю групу інвалідності, але пенсію отримує мінімально. Каже, бракує документів за 86-й рік. Я їм цю справку поніс, що була в мене за 2008-й. Вони відказують, не беруть цієї справки. Я звернувся до суду, пішов до адвоката. Чорнобилець судиться вже рік, бідкається. Від нього щоразу вимагають все нових документальних підтверджень. Але взяти їх ніде, бо вже немає і підприємства, де працював чоловік. Подібні історії в сотень інших ліквідаторів. Для нашої області ця тема дуже актуальна по той простій причині, що в нас сьогодні 69%
скажем, только ликвидаторов инвалидов Чернобыля, получает минимальную пенсию. Только в 91-м году, в общем-то, кинулись о том, что документы, которые подтверждают участие ликвидаторов в аварии, надо хранить немножко не так, как все остальные документы. Вот. А к этому времени уже большая часть документов была уничтожена. Аби допомогти вирішити цю проблему в усіх областях України, створили спеціальні комісії. На Черкащині її послугами скористалося майже 20 чорнобильців. Один з них вже отримав доплату. У склад цієї комісії входять представники Головного управління соціального захисту, представники обласного пенсійного фонду, представники територіальної інспекції, а також представники обласного державного архіву. Це ті спеціалісти, які можуть забезпечити підбір, пошук тих документів, які можуть дати можливість у перерахунку пенсії того чи іншого розміру. Охочі одержати довідку про чорнобильську зарплату повинні написати на адресу комісії заяву. Фахівці розглядають звернення людей, знаходять документальні підтвердження, отримавши які чорнобилець має право на підвищену пенсію. Лідія Меланіч, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин. Розпорядження міської влади у Черкасах ігнорують. Зокрема, йдеться про постанову щодо обмеження продажу тютюну та алкоголю після 22-ї години. Документ ухвалено торік у серпні, однак виконувати його вимоги окремі підприємці не поспішають. Подробиці далі. Студентка Аня не вживає алкоголь та не палить. Але від заборони продажу тютюну та спиртних напоїв після 10-ї вечора їй лише головний біль. Адже тепер усі цілодобові магазинчики поблизу її будинку вночі не працюють. Невигідно. Проживаю в центрі, тобто я вже не можу вийти після 22 години 00 і щось купити собі, наприклад, там мила, хліба, масла, ну щось те, що я потребую. Постанову про обмеження продажу алкоголю і тютюнових виробів міськвиконком ухвалив ще 29 серпня 2012 року. Відтоді торгувати шкідливими для здоров'я виробами не можна. Чи дійсно це так, перевірили наші кореспонденти. Вночі, озброївшись мобільним телефоном, у різних магазинах міста перевіряли, як діє обмеження. Щойно ми придбали в магазині пиво та цигарки. В чеку є година 00:51 хвилина ночі. Тобто можна без проблем усе це придбати. Усіх бізнесменів, які не реагують на постанову міськвиконкому, чиновники знають поіменно. На порушників складають адмінпротоколи, але притягнути їх до відповідальності, кажуть, складно. Всі ці злісні порушники, вони з нами втягують нас в судові процеси. Тобто ми складаємо протокол, а вони йдуть в суд. Ми складаємо повторний протокол, вони повторно йдуть в суд. Навіть знаходяться судді, які їх чудово розуміють і приймають рішення на їхню користь. У підприємців своя правда. Кажуть, згідно з ліцензією, вони мають право торгувати алкоголем та тютюном цілодобово. А через постанову міської ради їм самий клопіт. Дуже багато людей понесли убитки. Спочатку це потеря робочих місць. В першу чергу ночні дежурні втрачали робочі місця. Це закриття були. Це не санкції, які пыталась накладати, це муніципальна інспекція, так називаємо. До цього часу влада і бізнесмени таки не знайшли компромісу. Одні продовжують торгувати алкоголем і тютюном після 10-ї вечора, інші надсилають їм приписи. У Києві ще влітку прокуратура скасувала подібну заборону. Ірина Васюра, Валентин Чернявський, Андрій Полинько, Черкаська служба новин. Продовжуємо ЧСН. Далі у випуску. Сучасний погляд. Відомий хореограф Раду Поклітару привіз черкасцям модернового лоскунчика. Ми постарались зробити такий спектакль, який був би цікавий і дітям, і взрослим. Співоча традиція. В обласному центрі стартував фестиваль різдвяної коляди. В цьому році було значно легше збирати колективи, бо вже знають про цей фестиваль. Дитячі колективи взагалі з великим задоволенням погодились. Для тестів зовнішнього незалежного оцінювання у держави немає грошей, нарікають у Комітеті Верховної Ради з питань науки і освіти. Водночас перший віце-спікер Ігор Калетник взагалі пропонує скасувати його та повернутися до вступних іспитів. Він зазначив, 80% школярів категорично проти ЗНО через занадто складні завдання і неоднозначні відповіді на них.
Більшість українців підтримують вступ до вишів за результатами незалежного оцінювання. Такі дані соціологічного дослідження Фонду демократичні ініціативи. Водночас опитування виявило погіршення умов роботи працівників центру оцінювання та занедбаний стан банку тестових завдань. 4,8% заявляють про недосконалість тестів. Трішки нижче наступний показник. Немає впевненості, що тестування відбувається чесно і з дотриманням усіх процедур. І знову цей показник є найбільшим за всі ті дані, які наведені у цих результатах. І ще трішки нижче, 6-та позиція, незрозуміла система остаточного зарахування абітурієнтів, 18,2%. Однак якість тестів не можна покращити без збільшення фінансування, стверджують експерти. Натомість у бюджеті на 2013 рік для Українського центру оцінювання якості освіти закладено майже на 5 мільйонів гривень менше, ніж торік. А загалом видатки на освіту скорочені майже на 8%. Катастрофічну ситуацію з бюджетом, запланованим на 2013 рік. Сьогодні вищі навчальні заклади не знають, як вони будуть сплачувати комунальні послуги. Тобто вони сьогодні мають дуже серйозне недофінансування навіть по так званих захищених статтях. Сьогодні місцеві органи самоврядування далі думають про те, як їм скорочувати мережу шкіл, тому що вони знову недофінансовані на освіту на 2013 рік. Скасування зовнішнього незалежного оцінювання дасть зелене світло корупції, кажуть його прихильники. Саме тому необхідне законодавче врегулювання. Провести комітетські слухання планують найближчим часом. Музею Тараса Шевченка у Канові повернуть майже 2 мільйони гривень. Саме стільки корпорація «Укрреставрація» має сплатити за неналежне виконання робіт із гідроізоляції підземних споруд. Відповідну постанову ухвалив столичний господарський суд за позовом обласної прокуратури. Нагадаємо, на реконструкцію Шевченківському національному заповіднику із держбюджету виділили майже 100 мільйонів гривень. Але в обласної влади виникли претензії до підрядника щодо якості виконаних робіт. Крапку у спірному питанні поставив суд. І до інших тем. Яскраві костюми та декорації, креативна хореографія та складні танцювальні підтримки. До Черкас завітав Київ Модерн Балет на чолі із зірковим хореографом Раду Поклітару. Цього разу гості представили постановку «Лоскунчик». На гастролі до Черкас театр «Київ Модерн Балет» приїхав на 2 дні. Привіз постановку на музика Петра Чайковського «Лоскунчик», дійство насичене яскравими образами, складною акторською роботою та винахідливою хореографією. Все це вже мали можливість сповна оцінити глядачі у Голландії і Бельгії. Балет щойно повернувся з гастролей, та напередодні поїздки до Черкас хореограф по-новому готував свою команду. Коли ми готувалися з гастролем к Черкасам, я провів в залі з артистами дуже багато часу, вони були дуже удивлені, що прийшлося так багато це репетувати. Сьогодні черкаський цей зритель побачить очищену версію, тому що вчора, накануні від'їзду к вам, ми виповзли на четвереньках із зала в 11:00 вечора. Ми чистили. Перший виступ балету «Раду Поклітару» на черкаській сцені справив незабутнє враження на глядачів. Тому цього разу вони очікували від «Київ Модерн Балету» нестандартного прочитання твору відомого класика. Ми хочемо отримати приємні враження, незабутні, позитивні емоції, такі, ну, феєричний настрій. Знаю хореографа і постановщика з таким іменем і, в общем-то, видя то, що він робить, ми чекаємо, ну, большого, яркого зрелища. Зараз хочу бачити найкраще. «Лоскунчик» Раду Поклітару – інтерпретація максимально наближена до тексту Гофмана, але сучасна хореографія Поклітару і несподівані рішення балетмайстера створили неочікуваний ефект і подарували казку не тільки для дітей. Всі балетні щелкунчики, звичайні, такі, от, які показують на Новий рік і так далі, звичайні такі класичні ці версії, це дуже сильно адаптована версія для дітей.
Ми постарались зробити такий спектакль, який був би цікавий і дітям, і взрослим. Це вже другий візит відомої групи до Черкас. Попереднього разу шанувальники їхньої творчості насолоджувались хореографічними постановками «Карман ТВ», «Болеро» та «Дощ». Естафету гарного настрою підхоплять харків'яни. Саме туди вирушив «Київмодерн балет». Ольга Масканіч, Андрій Епіфанцев, Черкаська служба новин. Ми йдемо з колядою. У Черкасах стартував міський фестиваль різдвяної коляди. Упродовж 3 днів дорослі та дитячі місцеві колективи, а також гості із Західної України славитимуть Сина Божого і проситимуть у нього благодаті на прийдешній рік. Різдвяні пісні слухала Анна Іванченко. Колядочку, чесний газочку, дай Боже, а за новину єдну гостину, дай Боже, дай. Вихованці фольклорного гурту «Зозуленька» великої сцени не бояться. Зі своїм репертуаром, а це майже 30 пісень, гастролюють усією Україною та за кордоном. Діти зізнаються, колядувати їм у радість. Щоб прославляти Ісуса Христа, колядки, Різдво. Фестиваль «Різдвяна коляда» у Черкасах проходить вже втретє. Дитячі колективи – цьогорічна родзинка. Їх більше 20. Тут впевнено себе почувають і бувалі, і початківці. Я співала, всім пам'ятала, що Христос в цей день родився, щоб ми його всі славили і співали колядки. В цьому році було значно легше збирати колективи, бо вже знають про цей фестиваль. Дитячі колективи взагалі з великим задоволенням погодились брати участь і захотіли самі, проявили таку ініціативу. Фестиваль «Різдвяна коляда» триватиме 3 дні. На водохрещі у його межах стартує мистецький проєкт «Сяйво різдвяної зірки». Пісні виконуватимуть черкаські професійні та аматорські колективи. А 20 січня у Черкаському музично-драматичному театрі відбудеться гала-концерт усіх учасників. І у неділю у драмтеатрі відбудеться гала-концерт фестивалю «Різдвяна коляда», який буде складатися з 2 частин. О 16-й годині розпочнеться все в драматичному театрі. І десь до 18-ї години. Відтак все переноситься на площу, де буде вогонь, ватра горіти, буде гаряче вино з медом та з корицею, будуть пряники і будуть коляда переноситься на площу. Організатори обіцяють, цьогорічний фестиваль буде видовищним, адже окрім місцевих колективів виступатимуть і гості – хор з Галичини та вертеп з Тернополя. Анна Іванченко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Такими подіями відзначився останній робочий день тижня. Попереду вихідні. Ну а за мить – спорт. Дякую за увагу і до зустрічі. Вітаю вас із підбіркою свіжої та резонансної інформації. Вас готова познайомити спортивна редакція. Розпочнемо з приємного. Черкасець Олександр Науменко отримав титул майстра спорту міжнародного класу. Юнак відстоював честь України на 14-му чемпіонаті світу з карате у американському місті Денвер. Протягом 2 днів понад 500 спортсменів брали участь у головних змаганнях каратистів. Із 12 представників української команди Олександр Науменко був єдиним черкащанином. Нині 4-разовий чемпіон світу. І то готується до наступних відповідальних світових змагань у Польщі. До звання майстра спорту міжнародного класу я йшов 4 роки. З 2008 року я після чемпіонату світу в Італії являюсь майстром спорту України. У Черкасах підростають майбутні прими-балерини. У місті працює єдина на всю область студія класичного танцю. Юні балерини віком від 8 до 12 років роблять перші кроки до складних танцювальних па. Дівчата вже мріють засяяти на великій сцені. Про лебедів черкаського балету – далі у сюжеті.
Мистецтво класичного танцю у Черкасах розвивається не так давно. Лише 4 роки тому відбувся перший набір до групи. Зараз уроки балету відвідують 25 дітей. Цірцея Михальчук викладає більше 20 років. Каже, більшість батьків, які приводять дівчаток на балет, хочуть, аби у дітей була гарна фігура. Переваги ж занять не лише в цьому. На уроках їх вчать слухати і керувати своїм тілом, естетично рухатись та відчувати ритм музики. Вони стараються, пихтять, займаються, красні щочки у них після уроку. І потім в кінці ця фігурка сама собою з'являється. Маріана хоче, аби її захоплення балетом стало професією. Зараз вона вивчає специфіку танцювальних партій. Про улюблене заняття дівчина може говорити годинами і знає ледь не усі тонкощі класичного танцю. Пуанта – це в першу чергу п'ятачок. От, бачите? Он должен быть как для начинающих широким. Главное, мы подбиваем иногда пальцы, чтобы они вот здесь были мягкие, чтобы подъем мог выкатываться. Вот. Еще мы ложим туда вкладыши. Это такие как подушечки, чтобы не так было больно и чтобы нога не ерзала по пуанту. 11-річну Софію Голій завжди цікавило, як балерини рухаються на кінчиках пальців. Тепер сама знає, чого це їм варте. Ну, я еще с детства мечтала заниматься балетом, то мне, ну, в принципе, не очень сложно. Мозоли у меня не сразу появлялись, но потом уже начались и кровавые мозоли. Двогодинні тренування тричі на тиждень під класичну музику дають свої результати. Колектив – частий гість черкаських концертів. Мы занимаемся не так долго и как бы еще пока звезд не хватает. Есть национальная опера, да, в Киеве. Мы вот пытаемся, мы поедем, планируем детям показать Киевское училище, как их как бы коллеги работают маленькие. У репертуарі балерин поки що лише кілька номерів. На велику сцену із сольними виступами вони не поспішають. Посилено готуються до дебюту, аби приголомшити публіку яскравим перформансом. Юлія Порпленко, Олег Кураш, ЧСН Спорт. Сильний духом. Ще кілька років тому черкаський триатлет Антон Аханкін міг би вибороти ліцензію на головні змагання чотириріччя. Втім, через прикру аварію нині представляє паралімпійський спорт. Проте, звідки черпає сили та чого хоче досягти єдиний паралімпійський триатлет Черкащини – далі у сюжеті. Антону Аханкіну 26 років. Щодня він тренується, не покладаючи рук, двічі, а то й тричі на день. Виваженими кроками, з чималими витратами сили та енергії він рухається до своєї мети – золота Паралімпіади. В Черкасах серед людей з обмеженими фізичними можливостями він єдиний, хто займається триатлоном. Свій спортивний шлях він розпочав у 7 років. Триатлетом став вже у більш зрілому віці. Був кандидатом у збірну України з триатлону. Займався просто плаванням, займався. Потім почав морським багатоборством займатися. І так як морське багатоборство включає в себе 5 видів, то один з них – плавання і біг, то ще я почав триатлоном займатися, тому що на велосипеді подобається їздити. У свій день народження 2005 року під час навчального збору в Ялті з триатлону Аханкіна збила машина. Як наслідок – ушкодження хребта, ніг, опорно-рухового апарату та черепно-мозгова травма. Йому знадобилось 2 роки, аби не просто стати на ноги, а продовжити займатися спортом. У 2007-му він повернувся до плавання та велоспорту. Багато часу приділяв і легкій атлетиці. Тренер триатлета Микола Бас виховав низку черкаських паралімпійських зірок. Серед них Антон Скачко та Олександр Дріга. Близько півроку Бас займається з Аханкіним. Каже, у хлопця хороша витримка, наполегливість, а головне – є бажання працювати над собою. Коли триатлоніст тільки-но розпочинав заняття, він не міг впевнено триматися на ногах, а зараз вже бігає. Він роками лежав, він вернувся. І ця людина має ціль. Він хоче доказати, що можна в будь-якій ситуації іти впевнено рухатися до своєї цілі і показати приклад другим людям, яких спіткає така незгода, неудача, як можна побороти це все і вернутися в строй, і навіть зробити більше, ніж можуть зробити здорові. Численними медалями за перші-другі місця на обласних, українських та європейських стартах Аханкін доводить. Працюючи над собою, можна досягти вершин. У червні буде там чемпіонат Європи, і зараз готуюся на чемпіонат Європи. А от найближчий у вас старт, який от перед Європою? У Ялті 28 березня, у Ялті триатлон, ну це українські змагання. У
У його планах поповнити скарбничку нагород ще однією відзнакою. У триатлоні спортсмен поставив собі головну мету – дійти до Паралімпіади. Він вірить, прийде час і на його грудях засяє омріяне золото. Юлія Порпленко, Андрій Епіфанцев, ЧСН Спорт. На цю мить у нас все. Попереду вихідні. Бажаємо їх провести цікаво та активно. Ми прощаємося з вами до понеділка. До зустрічі! Прогноз погоди на 19 січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме від 2 градусів тепла до 3 градусів морозу, у день від 0 до 5 градусів з позначкою плюс. У Черкасах вночі від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла, а в день від 2-4 градусів з позначкою плюс. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби буде падати, відносна вологість повітря залишатиметься підвищеною. Буде хмарно з проясненнями, вночі мокрий сніг, місцями по області налипання мокрого снігу, у день дощ. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У найближчі дві доби Черкащина знаходитиметься під впливом атмосферних фронтів циклону з південного заходу, що принесуть теплі та вологі повітряні маси із Середземномор'я. Тож очікуються складні метеорологічні умови, опади у вигляді мокрого снігу та дощу. На початку наступного тижня температура повітря знизиться до невеликих морозів. Вночі 6-11, у день 3-8. Періодично спостерігатимуться опади різної інтенсивності у вигляді снігу. Зважте, що внаслідок відлиги на водних об'єктах області спостерігається послаблення та руйнування льодових явищ. Виходити на кригу дуже небезпечно. А за церковним календарем 19 січня відзначається свято Хрещення Господнього або Богоявлення. Цього дня прогнозували погоду на літо. Якщо холодно, ясно, бути літу засушливим. Похмура і сніжна погода вказували на рясний урожай, а в давнину говорили – день теплий, хліб темний, тобто густий. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!